Ліжка для хворих є, але вони не функціонують через нестачу медичних працівників та недостатнє фінансування. Директор департаменту охорони здоров'я заявила, що технічно лікарні виконують усі вимоги керівництва. Готові 60 додаткових ліжок, до яких підведено кисень. Однак вони не можуть бути задіяні. Я вчора зв'язувалася з головним врачом так званої лікарні Водників. Він сказав, що технічно він виконав завдання губернатора, подключили кислород и развернули 60 коек, но нет персонала, который мог бы работать, и нет финансирования. Частично вопрос решается по финансированию. То есть койки развернуты, но функционировать они не могут. Ще 50 додаткових ліжок для пацієнтів з коронавірусною інфекцією відкрили в міській клінічній лікарні номер 1. Олена Якименко зазначила, що в планах відкрити ще принаймні 260 ліжок по місту. Конкретних дат, коли це повинні зробити та в яких саме лікарнях, вона не назвала. 18 декабря 2020 года в ГКБ номер 1 открыто еще одно отделение для лечения пациентов с COVID на 50 коек, в том числе 6 реанимационных. Отделение обеспечено аппаратами ИВЛ, кислородными концентраторами, медикаментами и средствами индивидуальной защиты для медперсонала. Кількість захворілих учнів та вчителів на ковід за тиждень зменшилась у 3 рази. Про це заявила директор департаменту освіти та науки міської ради. Учні початкових класів досі працюють у звичайному режимі – за партами. Батьки наймолодших школярів мають право написати заяву на ім'я директора, аби їхня дитина перейшла на дистанційну форму навчання. А ось учні 5-11 класів такого вибору не мають. Вони перейшли на дистанційне навчання у листопаді. Щодо дитячих садочків, то по місту закрито 26 груп, де 20% або більше від загальної кількості дітей у закладі захворіли на коронавірус та ГРВІ. По учреждениям образования ситуация по стучу по дереву у нас улучшилась гораздо. Закрыто на сегодняшний день по ковиду и ОРВИ 50 классов, из них по ковиду 21. Это классы начальной школы. 5-11 классы у нас учатся дистанционно. Хочу отметить, что количество закрытых по ковиду классов у нас уменьшилось более чем в 3 раза за неделю. И количество болеющих педагогов по официальным данным тоже.